Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Бельгійський художник-сюрреаліст Рене Магріт якось сказав: «Мистецтво пробуджує таємницю, без якої цей світ просто не схоче існувати». І хто знає, можливо, ця таємниця є прагненням до прекрасного, яке живе у кожній людині і завдяки якому цей божевільний світ існує так довго. Про божевільне і прекрасне у мистецтві у сьогоднішній нашій програмі, а в гості запросили Дмитра Тяжлова, куратора лабораторії з кіновиробництва для молодих митців «Indie Lab». Тож, поїхали! Доброго дня, пане Дмитро. Доброго і дня. Давайте на початку з вами трохи познайомимося. Мене звуть Дмитро Тяжлов, я режисер-оператор документального кіно, також я є куратором документальної програми фестивалю американського кіно «Незалежність» 2011 року, з першого фестивалю, також куратором проєкту «Indie Lab», який ми придумали в 2013 році, а також я старший викладач кафедри кінотелеоператорства в Національному університеті імені Кропенка-Карла. Отже, «Indie Lab» – це проєкт, який існує досить давно, з 2013 року. Ви з ним співпрацюєте з самого початку? Так, я взагалі його, в принципі, і видумав, бо, ну, як зазвичай відбувається на фестивалях, відбуваються майстер-класи, да, тобто приїжджають, до нас зазвичай приїжджають один-два режисери зі Сполучених Штатів, і це такий відбувається майстер-клас на загал, да? Тобто в залі збирається 50, 60 або 100 людей, і такі на загальні теми, або, тобто, ми подумали, що, в принципі, краще було б, якщо б ці майстер-класи мали, по-перше, практичний якийсь результат і мали більш таке професійне спілкування з людьми, з молодими людьми, які починають тільки намагаються розпочати свою кар'єру. Тому ми придумали таку програму, яку назвали «Indie Lab» – лабораторія, бо це саме лабораторія, бо під час лабораторії йдеться створення фільмів. І ми придумали саму схему, і вона по цій схемі, по цій структурі існує вже 6 років. Тобто наша лабораторія складається з 2 сесій. Ми відбираємо учасників зі всієї України в віці до 35 років. Іноді ми робимо виключення, це одразу я якби кажу тим, хто ми дивимося на матеріал. Тобто ми відбираємо людей, які вже почали знімати свій фільм, у яких є або частина відзнятого матеріалу, або весь відзнятий матеріал. У нас навіть іноді бувало і таке, знаєте, я вам скажу такий цікавий випадок, що у нас один режисер зробив фільм, його знайомий вирішив викинути свою стару відеокамеру і разом з ним архів касет. І він зробив фільм 7 касет. Тобто з цих касет він зробив, тобто, як ви знаєте, як found material називається там в світі документалістики. Тобто ми не замкнені на якихось певних жанрах, ми працюємо з різними, намагаємося експериментувати з різними видами документального кіно. І під час другої сесії, яка відбувається вже під час саме фестивалю «Незалежність», який відбувається на початку лютого, у нас відбувається друга сесія, де саме відбувається монтаж фільмів. Також в цьому монтажі бере участь гість зі Сполучених Штатів, який читає нам 2 майстер-класи, та у якого потім відбуваються якби такі зустрічі сам на сам. Він передивляється вже готові чорнові монтажі фільмів і дає свої поради. Тобто відбувається такий, скажімо так, прямий контакт. І коли відбуваються перші покази від змонтованого матеріалу? Перші покази фільму відбуваються в останній день фестивалю, і в нас якби частина освіти теж є частиною освіти, це саме цей показ, коли режисери сидять через, ну, серед глядачів і сприймають, ну, і бачать, як сприймають його фільм, і дивляться свій фільм на великому екрані. Взагалі у нас там є система, що всі щось там, ну, бо на великому екрані ти бачиш вже зовсім все по-іншому, і дуже важливо зробити якісь помітки і по звуку, і по зображенню, бо у нас потім невеличкий ще термін залишається на те, щоб завершити постпродакшн фільму, і починається фестивальне життя у фільмів, а також починаються мандри Україною по різним кіноклубам, молодіжним центрам, кінотеатрам. Тобто ми робимо спеціальні підбірки фільмів, або, ну, цьогорічні, або тематичні підбірки, бо в нас вже в нашому доробку зараз 60 фільмів за 6
років, тобто кожного року ми випускаємо 10 фільмів. Хто найчастіше стає учасником лабораторії? Це студенти-кінематографісти, або це аматори, або це професіонали, які хочуть якось підвищити кваліфікацію? Всіх, кого ви перечислили, всі є якби цільовою аудиторією нашої лабораторії, і всі беруть. Ми намагаємося, ми взагалі більше орієнтуємося на матеріали, на тему фільму. Тобто, якщо ви хочете взяти участь, зайдіть, будь ласка, на нашу Facebook-сторінку, яка називається Indie Lab, лабораторія з кіновиробництва для молодих митців, або на сайт фестивалю aif.ua. І ми там є всі умови. І, тобто, ми не робимо, навіть якщо ви аматор, немає ніяких обмежень. Головне, щоб у вас було бажання. У нас зазвичай в наборі є і аматори, і професіонали, і ті, хто вже отримав освіту, але хочуть зробити і фотографи, і журналісти, а іноді люди, які просто зацікавились кіно і зробили унікальний якийсь певний матеріал, мали доступ, і письменник ось у нас був. Тобто дуже різні люди, різних професій. Наш фокус в тому, щоб зацікавити людей документальним кіно, а також показати це, що це є певним інструментом в громадські активісти у нас беруть участь, тобто певним інструментом в комунікуванні зі світом. Тобто така всі, хто починають роботу, доводять її до кінця. Це умова участі. Тобто, це умова у нас. Я взагалі не пам'ятаю, щоб у нас за 6 років був випадок, коли людина не завершує свій фільм. В принципі, всі, хто беруть участь, у нас всі завершують свій фільм. Просто у нас вже допомагають ще їм якби професійні режисери монтажу, я куратор, і Елла Штика також кураторка проєкту. Ми якби ведемо наше завдання довести це до фіналу і мотивувати людей, щоб це було доведено до фіналу. У нас достатньо такий. Ми постійно знаходимося на контролі, тримаємо на контролі руку на пульсі, і в нас постійно відбуваються якісь онлайн-консультації. Тобто, у нас є там закрита група в Фейсбуці, де ми обговорюємо проблеми по фільму, по зйомкам. Тобто це якби у нас ще не було такого, щоб хтось не завершував фільм. Стрічки, які знімаються в рамках лабораторії, вони виключно документальні, чи це може бути якесь художнє кіно? Художнє, давайте називати ігрове, не художнє, бо і документальне може бути художнім. Mm-hmm. Як я вже казав, якби в принципі, це все в рамках нон-фікшн, не ігрового кіно. Ми працюємо з неігровим матеріалом. Але у нас є фільми, які побудовані на архівних матеріалах, у нас є фільми есе. Я вам скажу, що минулого року у нас один журналіст зробив взагалі 8-хвилинний фільм зі свого інстаграму. Тобто Instagram Stories, да? Тобто він одразу і сказав, я хочу зробити зі своєї, бо я знаходжуся постійно в гарячих точках, я хочу це поєднати. І він поєднав, дуже цікавим, поєднали на три ці віконці, тобто дуже цікавий вийшов фільм. Потім минулого року у нас була теж цікава дуже робота, яка була зроблена, документальна анімація про найбільший в світі радіотелескоп, який знаходиться під Харковом. Тобто теж це дуже, ми не обмежуємо в інструментах, не обмежуємо. Якщо ми бачимо, що є цікава історія і можна її, і є в основі документальний матеріал, ми знаходимо їй вирішення. Документалістика зараз – це виключно фестивальний жанр? Чи є якісь способи до глядача інакше дійти? Чому, в принципі, і існує Indie Lab, тобто і те, що ми робимо, я думаю, що завдяки ось якраз локальним партнерам, як, наприклад, ось Культпрожектор ГО, з якими співпрацюємо з Запоріжжя вже не перший рік, і інші громадські об'єднання, або кіноклуби, або ініціативи. Тобто це певний,
люди все рівно цікавляться. Я вам скажу, що іноді навіть аудиторія в таких невеликих кіноклубах та центрах більша, ніж приходить в кінотеатр. Тобто, якщо в кіноклубі збирається від 50 до 100 людей, то в кінотеатрі іноді може зібратися 30 людей. Тобто, це теж питання, розумієте, взагалі загальної документальної культури. Наприклад, в таких країнах, як Швеція, Данія або навіть Польща, документальні фільми є частиною середньої освіти. Тобто документальні фільми вплетені в програму середньої освіти. І тому не є таким чимось, ну, якби надзвичайним піти в кіно або піти на фестиваль документального кіно, або піти на спецпоказ документального кіно. Тобто це в тому і річ. І розумієте, коли кажуть, ой, а чого ви просто в YouTube не викладете і все? Ви розумієте, якщо ми втратимо оцю, це також теж можна, ну, можна робити, але якщо ми втратимо, і так ми взагалі, дивіться, як все атомізується. Кожен сидить в своєму смартфоні, я от тільки розповідав про те, що день народження трьохрічних дітей, да? Тобто і серед сімох дітей 5 сидить в смартфоні. Вони атомізовані, розумієте, вони не спілкуються. Тобто у кожного свій екран. Тобто зараз домінує екранна ця культура, але якої вона якості. І оце саме культура отакого подивитись про себе, да, колективно це передивитись, обговорити. Це зовсім інша якість, ніж ви просто посиділи і подивилися. Це інше, ну, якби надбання. Це ви розумієте через... По-перше, ви розумієте, які можуть бути інтерпретації сприйняття тих, з ким ви тільки що дивилися. Потім навіть чому ми режисерам кажемо, щоб вони сиділи в кінотеатрі і не сиділи окремо, а саме сиділи серед глядачів, бо вони розуміють, коли люди сміялися, вони хотіли, щоб вони засміялися тут, а вони засміялися. Або коли їм, коли їм стало якось ніяково. Тобто вони відчувають, знаєте, як називається, дихання залу. І це у нас як частина, скажімо так, освітньої програми, це саме перебування в залі. Я думаю, що взагалі кіно дивитись на великому екрані – це дуже важливо. До речі, про Ютуб не викладаєте взагалі? Це залежить, дивіться, авторські права належать авторам. Тобто в нас є десь близько 4-5 фільмів, 4-5 фільмів, автори яких виклали це онлайн, це вони доступні, це хто не бажає, той, ну, не, то це залежить, ми не забираємо авторські права. Тобто авторські права належать авторам фільмів. Цьогоріч у показі приймає участь і Запорізька стрічка. Так. Про що знімають запорізькі автори? Запорізька стрічка в цій добірці, в 5 фільмах, які показані в Запоріжжі, називається «Мій космос». У вас є район «Космос», і перформерка та художниця Наталя Целюба, вона зробила такий, скажімо так, як це, ну, такий, більш такий, таке есе, да, саморефлексивне таке есе на спогади свого дитинства і взагалі розуміння ідентичності і якби розуміння середовища, в якому ти формуєшся. Дуже цікава експериментальна робота, вона мандрує у скафандрі районом та якби згадує, розмірковує з приводу якби свого життя та оточення. Тобто я вважаю, що це дуже цікавий експеримент. Взагалі, розумієте, у нас зазвичай чомусь так виходить, я не знаю, як ви, от, може, ви помічали колись спілкування, у нас люди дуже рідко кажуть, що я відчуваю, я про себе. А вони, якби кажуть, завжди ми чи якось безособлено, розумієте? Це дуже, і це також переводиться і на, ну, і на фільми, розумієте? У нас рідко, коли зустрінеш, коли людина готова відверто про себе казати на камеру. Наприклад, цього року у нас є, цього року набору у нас була дуже цікава стрічка, яка називається «Родима пляма». Марія Шевченка, молода авторка, вона взагалі працює журналісткою, але вона зробила дуже особистий фільм. На жаль, її мати психічно хвора, вона хвора на шизофренію, і вона з нею майже не жила з 3 років, і вона намагається все ж таки тримати, і вона зараз залишилась в Криму,
І вона зняла цю подорож, як вона намагається, скажімо так, ну, якби поєднати, владнати цей і внутрішній, і зовнішній конфлікт зі своєю матір'ю. І, тобто, це дуже особистий, дуже цікавий фільм і дуже складний для, ну, скажімо так, для сприйняття. Бо у нас іноді люди, якби, ну, звикли також там якось одразу, знаєте, засудити і, а, ось вона там, ну, тобто, це теж важливо. Тобто, документальне кіно, воно, якби, ну, зрозумійте, це певний унікальний досвід, який ви ніколи, може, в житті і не стикнулися з тим. Ну, як це пережити, коли твоя найближча родичка має, але уявляєте, скільки людей, наприклад, в країні мають психічні розлади, да, і хто у нас навчає, як це жити з цією людиною? Хто, ну, розумієте, це дуже так, як, наприклад, у нас з онкохворими. Це окрем, там в Європі існують спеціальні взагалі програми там психологічної підтримки родичам. У нас цього взагалі майже тільки-тільки, ну, тобто, починається. І коли ви бачите про цей фільм, ви за 17 хвилин фільму ви отримуєте певний життєвий досвід з того, що, ну, тобто, ви прожили якесь певне інше життя, розумієте? Або навіть через екран поспілкувалися, або якби заглянули, знаєте, як занирнули в інше життя. Це дуже важливий, я вважаю, досвід, і візуальний, і життєвий, і психологічний. Або, наприклад, фільм, який був показаний в Запоріжжі, «Блюр», про дуже цікавий експеримент, коли є в Києві ініціатива, яка навчає незрячих людей фотографувати. Тобто це дуже цікавий експеримент. І ось про те, як, скажімо так, молодий автор Лесь Якимчук, він якби слідкує за жінкою, яка осліпла рік тому, і в неї ще, як, скажімо так, не завершилася ця адаптація, вона знаходиться в певному виді, ну, скажімо так, депресії. Да? Ну, для неї це взагалі почалося, ну, нове життя, і саме фотографування її повертає до, ну, повертає її відчуття певного, якби, ну, рівноваги, і, бо зазвичай це, що роблять оці утоси, да, це теж, ну, це людина, просто вона була людина, якби, творчої професії, і, а потім вона виходить так, що їй доводиться там 7 годин сидіти і кліпати там якісь дірки, там робити механічну роботу, тобто, і це фотографування, воно розкриває певні інші, якби сказати, властивості. Це трошки як, скажімо так, каструбато це описав, але це дуже теж складно описати. Але ви бачите, як людина змінюється, як вона намагається. Це взагалі окрема ну, да, це нонсенс. Да, як сліпа людина може, незряча, вибачте, людина може фотографувати. Але, ну, це відбувається. Після завершення співпраці з авторами слідкуєте за їхньою подальшою кар'єрою, допомагаєте? Так, звісно, ми намагаємось завжди, по-перше, ми завжди на зв'язку, ми завжди допомагаємо, порадимо, ми допомагаємо, радимо з фестивальною долею фільмів. Почасти ми робимо таку невеличку розсилку всіляких грантів, подій, які пов'язані з документальним кіно. Я вам скажу, що, наприклад, у нас є 4 короткометражні фільми, які потім виросли в повнометражні фільми, такі як «Асканія Нова», потім як «Довірена особа», тобто 10 тисяч виборців, тобто ті фільми, які потім автори продовжили знімати і зробили повнометражні фільми. Також мене дуже тішить, коли люди продовжують навчатися. Наприклад, один з наших студентів, Кирило Наумко, який минулого року, і, до речі, автор фільму «Я вмію вам кое-что сказать», це такий колективний портрет Одеси, я б так сказав. Він робив YouTube-проєкт «100 одеситів», це 100 портретів, і потім він поєднав їх у один, ну, не всі 100, а обрав, якби, скажімо так, яких можна поєднати, і зробив такий фільм «Я вмію вам кое-что сказать», це такий колективний портрет Одеси. Також теж я всім надіслав, що документальна школа в Італії, документальна школа «Зеліх» робить день, скажімо так, консультації і проводить набір. І він вступив до цієї школи і зараз там навчається.
Зараз, до речі, він в карантині. Він надіслав фотографію, що в них онлайн відбувається. Uh-huh. Ну, бо Італію закрили на карантин, і він надіслав фотографію, що вони навчаються зараз онлайн, тобто через Skype, онлайн-конференції. Але він вже майже рік навчається в документальній кіношколі. Це дуже цікава кіношкола соціальної документалістики. Там навчаються 2 роки в дуже цікавій місцевості серед гір. Навчання відбувається 3 мовами, тобто дуже цікава школа. А ті, хто не встиг 12-го числа подивитися ці стрічки, де їх можна буде наздогнати і подивитися? А в принципі, це треба слідкувати за нашою Facebook-сторінкою. У нас вже було 2 покази в Харкові, ось показ в Одесі. Показ планується ще в Одесі, і ще один планується показ в Харкові. Тобто треба слідкувати за Facebook-сторінкою, і ви дізнаєтесь про... Я думаю, що буде показ в Херсоні, тобто у нас там гарні зв'язки. Взагалі можете самі організувати показ наших фільмів в своєму місті, якщо у вас є якесь певне місце, там, чи кіноклуб, чи якийсь молодіжний центр, ви просто напишіть нам на Facebook-сторінку. Перелік всіх фільмів є на сайті aif.ua, або ви можете їх знайти на Facebook-сторінці. Це синопсиси та теми фільмів, і ми можемо сформувати програму на тему, яка вас цікавить. Дуже дякую вам, пане Дмитро, за розмову. Дякую вам. Маю надію на зустріч в Запоріжжі ще не один раз. Дякую, що запросили. Дякую. Десятого березня у туристично-інформаційному центрі відкрилася виставка фотографки Саші Поддубної. Як каже сама авторка, її фото – це те, як вона уявляє красу та естетику, коли вдається уникнути клішованих поз і вирвати людину з її звичного образу. У туристично-інформаційному центрі відкрилася виставка фотографині Олександри Подубної. На експозиції представлені чорно-білі портрети людей в різних позах, обставинах та зняті на різних локаціях. Дівчина вважає, що саме чорно-білі портрети можуть передати якомога точніше людину та її глибину. Мені здається, що в чорно-білих роботах немає нічого зайвого. Тобто, чорно-біле фото торкається дуже швидко самого серця. А портрети, тому що що може бути краще за людські очі, крізь які видно людські душі. Про це мої роботи. Я хочу показати, що воно може бути набагато красивіше, ніж звикла бачити себе сама і оточуючи. Олександра представила на виставці понад 50 своїх робіт. Дівчина каже, займається фотографією вже 10 років і завжди намагається експериментувати з прийомами, ефектами, з тим, як модель виглядає в кадрі, уникаючи стандартних та клішованих позувань. Останнім часом Олександра активно працює у жанрі фешн-фотографії. Мені подобається виривати мою героїню з того буденного життя, з яким вона існує. Мені завжди подобається експериментувати. Тобто сьогодні це якісь засоби, які можуть робити зображення трохи розмитішим. Завтра це навпаки, це щось дуже чітке. Тобто тільки чорний та тільки білі кольори. Ну, а на другий день це тільки вуалі, якщо ви помітили, я їх дуже люблю. І мене надихає дуже багато людей до цього. І я не хочу нікого копіювати. Мій стиль – це дуже багато знань, яких я пропускаю крізь себе. І ось видаю такий результат. Люди на фото – це моделі та знайомі авторки, які погодилися, щоб їхні фотографії були показані на загал суспільству. Запоріжанка Юлія Барська – одна з героїнь фотовиставки. На виставці представлені 3 фотосвітлини з нею в якості моделі. Найбільш вдалим Юлія вважає ось це фото з ланцюжками. Саша перед зйомкою попросила мене взяти якісь аксесуари, щось металеве, їй хотілося якихось таких аксесуарів.
аксесуарів. Загалом вона змусила все це взяти мені до рота. Натягнула на мене сітку і ось краса вийшла. Вийшла магія, на мою думку. Це дуже круто. Привітати Олександру прийшли і її рідні. Молодший брат Данило каже, що пам'ятає кожну фотосвітлину і той творчий процес, що передував її народженню. Практично на кожній фотографії всього росині. Віжу рост, собственно, як мінялись стилі її самі роботи. Собственно, работала вона не тільки в цій сфері, іменно як би фешн, як би займалась просто другим. Нема слів. Одні враження. Я в захваті, такі портрети, такі моменти, і от це російською, «Остановись на війні, ти прекрасна». Всі портрети, всі в захваті. Дуже захоплююся фотографією. Як і фотографувати, так і бути моделлю. Тому й зацікавив саме цей захід. Що сподобалося? Фотографії дуже зачаровують, я в захваті. Навіть не такого очікувала. Отримала велике задоволення. Скажу так, що дуже віє чимось таким загадковим, таким дуже мені подобається. За словами самої фотографині, мета цієї виставки – зробити світ кращим. Вона на своєму прикладі демонструє та закликає інших шукати власний шлях самовираження та впевнено ним крокувати. Ну, на цьому рефрен прощається з вами і вже чекає на наступну зустріч. Ну, а поки що, па-па.